Ми підходимо до Манхеттен парку. Ось ми в центральному парку Манхеттена. Манхеттена в Нью-Йорку. Зараз вже Маріша там поки фотографує білочок. Я йду далі. Приблизно так це виглядає. Трошки, на жаль, хмарно. Чи на щастя, навпаки, хмарно, тому що до цього була неймовірна жара. Ми зараз хочемо сісти десь і поїсти трошки. Наш невеличкий перекус в центральному парку Нью-Йорка, Манхеттена. Ми тільки прийшли дуже голодні, заробили багато-багато фотографій значить, церкви Святого Джона, Івана. Дуже там є ікони і українські, і взагалі от православні. Поставили свічку там, а зараз хочемо просто перекусити. А так виглядає навколо нас все. Це ми на самому початку парку, тому зараз підемо далі, перекусимо трошки, підемо далі. We now in Central Park of New York, it's Manhattan. This is very kind woman, it's Maria. We just meet, we spent about... Yes, it's Lucy. This dog just bring us together. Thank you, Maria, for power of and bring us to, you know, to our dream, to just understanding of New York. Thank you very much. Absolute pleasure. Thank you. We'll see you soon. Yes. А тут ми знайшли в центральному парку от таку от річ. Похоже воно на морожку. Тільки що люди зривали і поїли її. І от Маріша. На малину схоже, але це не малина, вона дуже така жорстка. Не знаю. Пригостимося. Пригостимося продуктами Нью-Йорка. Прийми нас. Кислий Нью-Йорк. Ну що зробиш? Спочатку кислий, потім буде солодкий. Зараз на метро ми на червоній гірці пересядемо на зелену і маю надію доберемося додому десь за годинку-півтори почнемо обробляти фото і робити вам це відео.